Добрий день, мої хороші! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – множення вступчик випадку нулів у множнику. Задача на знаходження часу – закінчення події. Запиши сьогоднішнє число, пропиши каліграфічну хвилинку. Число 8890 – один рядочок. Коли закінчиш і будеш працювати з нами – тоді натискай далі. Рахунок. Будь ласка, порахуй від 678 до 689. Та порахуй від 456 до 465. Швиденько. Якщо ти ще рахуєш, зупиняй відео, продовжиш по готовності. Готові? 40 множимо на 7 буде, те саме, що 4 помножити на 7 буде 28, 0 позаду, 280. Далі 40 множимо на 1 буде, правильно, 40. 40 множимо на 20, те саме, що 4 множимо на 2, буде 8 і 2 нулі, 800. 40 множимо на 0 буде, молодці, буде 0. 40 множимо на 10 буде 400. 8 множимо на 10 – 80. 100 множимо на 10 – 1000. 13 множимо на 10 – звичайно 130. Ось такі довідки ми отримали. Будь ласка, обчисли приклади. Перший обчислюємо разом. 189 плюс 243 множимо на 3. Ми можемо 243 записати в стовпчик та помножити на 3. 3 множимо на 3 буде 9. 4 множимо на 3 буде 12. 2 пишемо, 1 запам'ятали. 2 множимо на 3 буде 6 та 1 – 7. Отже, 189 плюс 729 дорівнює 918. Наступні два вирази виконай самостійно у своєму зошиті. Сподіваюся, ти готовий. Перевіряємо. 177 плюс 145 помножити на 3. Ми 145 помножили на 3, отримали 435. І в нас 177 плюс 435 вийшло 612. Далі, сума чисел 177 та 145 помножити на 3. Ми додали спочатку, отримали 342, помножили на 3 і отримали 1026. Перевірте правильність обчислень. 116 помножити на 5 дорівнює 550. Перевіряємо. 6 множимо на 5 – 30, 0 пишемо, 3 запам'ятали. 1 множимо на 5 буде 5 і 3 – 8. 1 множимо на 5 – 5 буде 580. Приклад виконаний неправильно перший. Наступний. 439 помножити на 2. 9 множимо на 2 буде 18, 8 пишемо, 1 запам'ятали. 3 множимо на 2 буде 6 і ще 1 – 7. 4 множимо на 2 – 8. Тут буде 878. Також неправильний. Наступний. 328 множимо на 3. 3 множимо на 8 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6 та ще 2 – 8. 3 множимо на 3 буде 9. Отже, буде 984. Та що ж таке? І тут неправильно. 231 множимо на 4. 1 множимо на 4 буде 4. 3 множимо на 4 буде 12. 2 пишемо, 1 запам'ятали. 2 множимо на 4 – 8. Та ще 1 – 9. Буде скільки? 924. І тут неправильно. Скільки ж помилок? 112 помножити на 8. 2 множимо на 8 буде 16. 6 пишемо, 1 запам'ятали. 1 множимо на 8 буде 8. Та ще 1 – 9. 1 множимо на 8 буде 8.
Це один єдиний приклад, який вирішено правильно. Останній. Користуйся схемою та спробуй прокоментувати обчислення 294 помножити на 3 дорівнює 882. Розглядаємо. 294 спочатку ми множимо на 3, тому що ми множимо на одиниці спочатку, перший розряд. Дивимось. 4 множимо на 3 буде 12. 2 записала, а одиничку я запам'ятала згори. Тобто поставила собі крапочку. Якщо я далі множу, то я далі множу десятки. 9 десятків множу на 3. 9 на 3 – це буде 27, тобто у мене 7 десятків. І ще попередньо був 1, в мене буде 8 десятків і 2 сотні. Двійку я запам'ятовую. Отже, в мене виходить 294 помножити на 3, в мене виходить 82, так? І ще 2 сотні множу на 3. Буде в нас 6, і ще 2 сотні, які я запам'ятовувала, буде 8. Отже, виходить 882. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий. Сто 127 помножити на 6. 7 множимо на 6 буде 42. 2 пишемо, 4 запам'ятали. 2 на 6 множимо буде 12 та 4 – 16. 6 пишемо, 1 запам'ятали. 1 на 6 – 6 і ще 1 – 7. Наступне 483 множимо на 2. 3 множимо на 2 буде 6. 8 множимо на 2 буде 16. 6 пишемо, 1 запам'ятали. 4 множимо на 2 – 8. Та ще 1 – 9. 966. 286 множимо на 3. 6 множимо на 3 буде дорівнювати 18. 8 пишемо, 1 запам'ятали. 8 на 3 множимо буде 24 та 1 – 25. 5 пишемо, 2 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6. Та ще 2 – 8. Сто 74 множимо на 5 буде 870. 139 на 7 буде множимо 970. Розв'яжи рівняння. Зупини відео, розв'яжи, потім будеш працювати з нами. А ми готові до перевірки. Y поділити на 7 дорівнює 40. Отже, Y дорівнює 40 помножити на 7. Y дорівнює 280. 280 поділити на 7 буде 40. 40 дорівнює 40. Наступне. C поділити на 5 дорівнює 155. C дорівнює 155 множимо на 5. C дорівнює 775. Отже, підставляємо 775 поділити на 5 буде 155. 155 дорівнює 155. Наступне. А поділити на 3 буде 289. А дорівнює 289 помножити на 3. Отже, А дорівнює 867. 867 ділимо на 3 буде 289. 289 дорівнює 289. Котру годину показують електронні годинники? Яка це частина доби? 12.00 – це опівдні. 0 годин 30 хвилин – це опів на першу ночі. 6.00 – це шоста ранку.
19:05 – це вечір. 14:27 – це день. Будь ласка, давай відновимо рівності. 2 години у хвилинах буде правильно 120 хвилин. 5 хвилин у секундах буде 300 секунд. 3 хвилини 20 секунд у секундах це буде 200 секунд. 300 хвилин у годинах буде 5 годин. 120 секунд у хвилинах 2 хвилинки. Молодці! 150 секунд у хвилинах та секундах. Скільки буде? Звичайно, буде в нас 2 хвилини 30 секунд. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, виконай дії з іменованими числами. Давай попрацюємо. 45 секунд плюс 30 секунд. Звичайно, 45 плюс 30 буде 70. 75, точніше. Давай розділимо його і зробимо в хвилинах та секундах. 75, ми з вами знаємо, що в одній хвилині 60 секунд. 75 мінус 60 буде, правильно, 15. Отже, буде 1 хвилина 15 секунд. Наступне. 2 години ділимо на 4. 2 години – це в нас у одній годині 60 хвилин. 60 множимо на 2 і ділимо на 4. Якщо 60 помножили на 2, буде 120. 120 ділимо на 4, буде 30 хвилин. Наступне, 20 хвилин множимо на 3. Буде 60 хвилин або 1 година. Далі, 30 хвилин плюс 45 хвилин буде, правильно, 60 хвилин плюс 15 хвилин. Так, ми маємо з вами 1 годину 15 хвилин. 3 хвилини ділимо на 9. В одній хвилині 60 секунд. 60 множимо на 3 буде 180. 180 ділимо на 9 буде 20 секунд. І 45 секунд множимо на 4. 40 множимо на 4 буде в нас 160. 4 множимо на 5 – 20. 160 плюс 20 буде 180 секунд. Так. Отже, 180 секунд ділимо на 60, тому що в одній хвилині в нас є 60 секунд і буде в нас 3 хвилини. Ви впоралися. Наступне. Тренування в басейні розпочалося о 15-й годині, а закінчилося о 16-й годині 15 хвилин. Скільки часу тривало тренування? Правильно, для того, щоб знайти, нам потрібно від кінця події, так, відняти початок. Отже, 16 година 15 хвилин, віднімаємо 15 годин і отримаємо 1 годину 15 хвилин. Отже, тренування тривало 1 годину 15 хвилин. Будь ласка, домашнім заданням виконати номер 109-110. За увагу, ви, як завжди, не перевершені. Якщо ви користуєтесь нашими відео, будь ласка, підтримайте нас, підпишіться на наш канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!